Добрий день, мої любі друзі та подруги. Сьогодні буде дуже важлива і делікатна тема, а саме про шляхи подолання порнозалежності. Я вам розкажу покроково, як і що треба робити, яка терапія, як собі допомогти. Отже, самопоміч. Все частіше я отримую від схвильованих дружин коментарі, а також дописи такого плану. Доброго дня, мене звуть... Не буду казати ім'я, заміжня, і в нас проблема в сексуальному плані. В мого чоловіка є залежність від порно. Він зараз у вимушеній відпустці у зв'язку з обставинами країни. Я працюю, і як тільки я йду на роботу, він без перестану дивиться і качає порноролики і фото. В нього є подруга, яка надсилає йому свої фото інтимного характеру. Мене це дуже турбує, він проблеми не бачить і не визнає. Мене все задовольняє в нашому шлюбі, окрім цієї залежності. Чи можна якось змінити ситуацію і йому допомогти? Розлучатися я не хочу, але якщо це буде продовжуватись, то я вимушена буду це зробити. Отже, проблема набирає масштабів масового такого характеру. Це треба усвідомлювати і знати. Що ще відбувається? Пару слів скажу про військових. Коли людина повертається з бойових дій, деякі хлопці, багато хлопців починають вживати наркотичні речовини, знеболювальне, алкоголь, а також дивляться порно. І це становить велику загрозу, тому що це може зруйнувати як саму людину, так і родину. Тобто руйнується сім'я, руйнуються стосунки. І треба собі допомогти. Отже, про стадії порнозалежності ви можете подивитися в минулому відео. Я залишу тут посилання на це відео. А сьогодні в нас буде про терапію і яким чином ви можете собі допомогти. Отже, про військових. Таких випадків все буде більше і більше, тому що людина, хлопець, знайшов для себе такий звичний притулок, де він знімає собі напругу, тривогу, не усвідомлюючи, що це може завести його в дуже небезпечну пастку. Дружини хочуть допомогти або розлучитись, тому що впливати на іншу людину досить складно. І тому я раджу зрозуміти про цю проблему, усвідомити і не соромитись звертатись до спеціаліста. Що ще може бути? Носіння бронежилету, тобто непомірні навантаження, переохолодження можуть призвести до варикоцели, до геморою, до проблем з ерекцією чоловіка, до синдрому тривожного очікування сексуальної невдачі, коли слабка ерекція або швидко кінчає, або не може закінчити. Так? І виникає також запалення нирок і безпліддя. З цим треба і необхідно звертатись до лікаря, тому що багато вже клінік пропонують кріозаморозку сперми. Якщо у вас немає дитини або ви хотіли б мати дитину, клініки зараз радять деяким військовим здавати сперму на кріозаморозку, для того, щоб не лишитись без дітей. І треба усвідомлювати, що надмірні навантаження, носіння бронежилету, переохолодження впливають також на ваше здоров'я. А якщо це ще пов'язано з переглядом порно, який людина дивиться 24/7, то це вже становить небезпеку і для вашого психічного здоров'я. Як ви можете собі допомогти? Які кроки треба зробити, щоб полегшити собі життя? По-перше, це як у клубі анонімних алкоголіків. Вони визнають проблему. Треба визнати, що да, я порноман, я знайшов такий спосіб знімати напругу, і я мастурбую під порно. І треба це усвідомлювати. Розуміти, що мій світ звузився до перегляду порно. Або коли це називається секстінг, з якоюсь невідомою або відомою людиною надсилаю один одному інтимні фото і тільки про це весь час і думаю. Да? І воно так засасує. Отже, я не заперечую проблеми, я не витісняю, а я розумію, що вона в мене є. Це перший необхідний крок. Отже, ви визнаєте. Далі що? Зрозуміти причину. Чи у вас є сексуальна дисфункція, яка викликала порнозалежність? Чи порнозалежність викликала цю сексуальну дисфункцію? Тобто проблеми з ерекцією, проблеми в стосунках виникають. І я боюся йти у відносини, знайомитись з дівчиною. Тому що на що мені йти у відносини, якщо я знаю, що в мене впаде у відповідальний момент, не встане, або я швидко закінчу. І тому я дивлюсь порно. Це такий звичний спосіб. Або чому я тікаю у світ порно, чому він мені такий зручний і комфортний. Я ще раджу подивитись фільм «Пристрасті Дон Жуана». Я про цей фільм говорила у попередньому відео. Отже, життя
втрачає свій смак, воно не приносить задоволення. Я тікаю у порно, і це мене заспокоює. Да? Це другий крок. Що ще з'являється? З'являється сором, з'являється тривога, з'являється почуття провини, незадоволення собою, низька самооцінка, порушення емоційно-вольової сфери. Тобто людині вже важко зупинитись, і вже то порно, як такий страшний монстр, контролює ваше життя. Я раджу своїм клієнтам намалювати або уявити себе порно у вигляді якогось монстра. Це така ось у нас відбувається терапія, щоб зрозуміти, що цей монстр, він впливає на моє життя, на мої стосунки і на якість цього життя. Будь-яка адикція, вона характеризується чим? Що ви не можете зупинитись, вам важко зупинитись самому. Тобто немає стопа. Якщо при розладах харчової поведінки людину може знудити, тобто вона може блювати, то від перегляду порно мозок не може зупинитися. Да? І ви потрапляєте у таку небезпечну пастку. І я думаю, всі дивляться порно, не всі залипають. Отже, по-перше, ви усвідомили цю проблему. По-друге, ви знаходите тригерний момент. Що саме? Або мені нудно, або мені сумно, або я тривожуся, або у мене викликали якісь негативні емоції, і я починаю дивитися порно. Отже, знайти ту саму кнопочку, яка запускає цю всю реакцію. Що я раджу? Клієнтам я раджу вести щоденник когнитивно-поведінкової терапії, щоб ви відслідили, відсканували свої емоції і розуміли, яка саме тригерна емоція або ситуація, або ви щось розчаровані, або вам сумно, нудно і так далі, що викликало у вас саме цей потяг до порно. Чому я включаю, чому в мене ручка тягнеться до комп'ютера або до ноутбука. Які ще рекомендації? Я рекомендую дивитись, читати, а також дізнаватись про свою проблему. І від цього вам буде... Тобто, якщо ви будете більше дізнаватись, вам від цього буде становитись легше, ви будете розуміти, що ви не один у цьому світі з такою проблемою стикнулися. Тому що існують табу на цю тему. Сказати, що я наркоман, або колишній наркоман, або алкоголік, це навіть круто. А сказати, що якийсь дрочилка нещасний, то це вже соромно. Із всіх відео, що я бачила на YouTube, я бачила дуже багато безглуздих таких рекомендацій, там змінити руку або ще щось таке недолуге. Мені сподобався TED-Talk, подивіться, про хлопця, який розповів, що в нього ця проблема. Є з англійськими субтитрами, здається, це відео. Далі що? Замінити свою адикцію на щось інше, на якесь хобі. Це може бути спорт, це може бути арт, це може бути те, що вам подобається. І зробити собі розклад, як у армії. Солдат встав, почистив зуби, зробив то-то-то і розписати свій день. Це також вам допоможе структурувати ваш час, щоб ви не залипали весь час у порно. Далі що? Урізноманітнити своє життя, свої соціальні контакти, хобі, друзі, а також, що дуже важливо, шукати коло однодумців, шукати знайомих або людей, які вже з цією проблемою стикалися, і ви можете підтримувати один одного. Як в тому фільмі «Дякую за обмін», де люди-порномани збирались, вони обговорювали свою цю адикцію і один одному допомагали і підтримували. Як що відбувається у клубі анонімних алкоголіків, анонімних наркоманів чи порноманів. Що ще? Поширена помилка. Хлопець думає, що якщо я зустріну жінку чи дівчину, в мене ця проблема пройде. Ні, не пройде, тому що проблема у вас всередині, да, у вашій психіці. Можливо, генетично це також доведено, що хтось з ваших родичів страждав на якусь адикцію. Це міг бути сексоголізм, тому що раніше порно не було. Наприклад, ваш дідусь був таким донжуаном, да, підкорювачем жіночих сердець, або алкоголізмом хтось страждав, або розладами харчової поведінки. Також це може впливати. Ще може бути у хлопця внутрішня мізогінія, тому що порно жорстке, воно грубе по відношенню до жінки, і жінка становиться об'єктом. Тобто відбувається об'єктивація жінки. Від цього виникає мізогінія. Тобто я ненавиджу жінок, тому що я боюся їх. Я боюсь іти у стосунки, тому що для мене це щось незручне, невідоме. Я хлопчик виріс у світі порно. Якщо, наприклад, є такі клієнти у мене, які мастурбували з 15 років, навіть із 10, інколи батьки приходять і кажуть, що ми зловили на тому, що дитина мастурбує. Отже, в нього були не сформовані платонічне, еротичне та сексуальне лібідо. Тому я раджу розвивати свій еротичний, сексуальний, а також
емоційний інтелект. Про все це ви зможете знайти на моєму сайті. Там я розповідаю на онлайн-уроках, що робити, як розвивати цей емоційний інтелект, а також сексуальний інтелект, як задовольнити жінку. Поки що на російській мові, але я згодом перекладу ці уроки. Це також вам допоможе, якщо ви соромитесь прийти на консультацію до спеціаліста. Що ще відбувається? Відбувається те, що у вас різко падає самооцінка, тобто ви в собі не впевнені і вам важко йти в світ. Тобто ви замикаєтесь у своєму цьому світі порно. Про що я ще забула сказати? Про NoFap. Є таке течія, можете погуглити NoFap, не фапати ще кажуть, де хлопці, вони об'єднались в таку групу, яка протидіє порнозалежності, а також мастурбуванню під час порно. І один одного підтримують. Тобто, коли ви будете дізнаватись про свою проблему більше, ви будете більш знати, і воно не так буде вже вам лячно займатися терапією, тому що ви будете бачити, у інших людей є така ж проблема, я не один самітній на цьому білому світі. Далі що? Я ще рекомендую медитації, афірмації, тому що вже доведено науково, медитації, вони здійснюють перебудову нейронних зв'язків. Отже, вони укріплюють ваші нейронні зв'язки і перебудовують. Це вже науково доведено. Афірмації, позитивні установки, будь-який арт. І, що головне, звертайтеся до спеціалістів. Це основний такий меседж мій, для того, щоб ви змогли швидше подолати цю проблему. Не уникати, не сперечатися, не говорити, що цього немає, як страусина така позиція, ховати свою голову в пісок. А розуміти, що так, моя проблема є, і я вже молодець, що я це визнав. І йти в терапію, не соромитись. Отже, який висновок? Що не соромитися йти до спеціаліста, якщо вам важко, ви розумієте, що ви вже на другій стадії, тобто вам важко відмовитись, ви вже зависли в тому порно і вже заплутались повністю. Розумієте, що причини треба усвідомлювати, і це може вам підказати спеціаліст, який займається з даною проблемою. І не соромитись. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, які ви методи знаєте. Можливо, у вас була така проблема, що ви можете порадити. А також поширюйте це відео, щоб якомога більше людей знали про цю проблему і вона була менш табуйована у суспільстві.